Більше 3 років я плідно співпрацювала на волонтерських засадах з благодійними фондами. І я зрозуміла, що не на всі питання я можу знайти вирішення тільки завдяки власному ентузіазму, власним знанням та досвіду. Є питання, які потребують більш фундаментального вирішення за допомогою державних органів. Саме тому, розуміючи, що при відповідних повноваженнях я зможу зробити набагато більше, я прийняла для себе рішення йти в депутати. Ви знаєте, за моєю професійною діяльністю я дуже багато спілкуюся з людьми. І моя основна задача – зробити так, щоб їм в цьому житті жилося трішечки краще. І йдучи в політику, я розумію, що в мене будуть для цього певні важелі. Я розумію, що для того, аби щось змінювати, потрібно мати практичні знання у відповідній сфері. Кияни вже бачили багато політиків, і вони розуміють на даному етапі, що реальних дій можна очікувати тільки від професіоналів. Чому я обрала політичну партію «Удар»? Політичний олімп – це перш за все боротьба. Боротьба сенсів, боротьба вмінь. І боротися потрібно з сильною командою. Ти ніхто, якщо в тебе немає за плечами команди, котра підтримує кожен твій крок, котра допомагає тобі реалізувати всі твої ідеї і направити тебе підтримати. Саме тому я долучилася до партії «Удар», тому що це команда ефективних рішень. Вона не тільки на словах розповідає, що вона планує зробити, а і ефективно на діях вже багато років показала киянам, що вона працює. Я йду із Віталієм Кличко, тому що він чемпіон в спорті та сильний лідер. Я дуже добре розумію проблеми сучасних мешканок мегаполісу, і основною задачею по цьому пункту моєї програми це буде розбудова шкіл, розбудова дитячих садків для діток, тому що їх мами – це вони працюючі, вони вносять свій вклад, вони соціально активні, і їм потрібно соціальна безпека, соціальна підтримка від міста, аби для того, аби здобувати нові знання, для того, аби здійснювати свої мрії, втілювати свої мрії в життя. Для цього частина моєї програми буде направлена на те, аби трішки полегшити їм життя. Спокон віків у нас, у українців, жінка – це берегиня сімейного вогнища. В сучасному світі їй дуже тяжко. Тому я мрію створити публічний простір, де буде комфортно спілкуватися людям більш старшого покоління, діткам та їх батькам, де вони зможуть обговорювати різні теми, які їх хвилюють, де вони будуть відчувати себе спокійно, в безпеці, в теплі, комфорті. І моя волонтерська діяльність на прикладі вже багатьох реалізованих проєктів показала мені, що, на жаль, місто наразі не може забезпечити всім необхідним людей із вадами. Їх дуже багато, вони повинні бути почуті. І я планую запускати декілька соціальних проєктів на допомогу саме цій групі населення. Я отримала освіту психолога, магістра психології. І багато років волонтерської діяльності насправді не дають мені зупинитися і бути в періоді стагнації. Кожного дня я хочу розвиватися, і я розвиваюся в даному напрямку. Моя програма спрямована на стратегічне бачення розвитку нашого міста в сучасних його умовах. І я впевнена, що це якраз завдання для Київської міської ради. Я впевнена, що організація якісного рівня життя для кожної вікової групи від дитинства до золотого віку це буде пріоритетним завданням для моїй діяльності. Тому я вважаю, що потрібно подивитися під новим кутом на всі старі проблеми. В цьому і заключається сила мого нового бачення. У нас чудовий Голосіївський район. Але ви знаєте, я мрію про те, щоб моя програма допомоги літнім людям та людям з вадами зору була втілена в життя. Перш за все, можна почати з маленьких кроків. Це телефонні дзвінки від молодих людей до людей літнього віку. Тому що
ця категорія людей найбільш незахищена, найбільш одинокі. І для того, аби відчути себе трішечки щасливим і потрібним, всього один крок – це один телефонний дзвінок на хвилинку розмови. Більше нічого не потрібно. Більш вагомі кроки – це адресна допомога. Можна годинами говорити про буденні справи, які вирішуються буквально за декілька хвилин, коли ти повністю здорова молода людина. Але з досягненням певного віку та маючи проблеми з зором, ці питання стають майже неможливими для здійснення. Я хотіла би розповісти вам одну історію, яка мене дуже зачепила і сталася буквально недавно зі мною. Я як волонтер в програмі «Be My Eyes» датчанина Ганса Йоргена Віберга. Програма для підтримки людей з вадами зору. Конкретний випадок, про який я згадувала раніше, військовослужбовець, який отримав поранення в зоні бойових дій, потребував допомоги волонтера зрячої людини для заповнення документів на отримання матеріальної допомоги. Тобто, здавалось, така буденна, легка справа для цієї конкретної людини була дуже тяжким випробуванням. Я постаралася максимально допомогти, але ви розумієте, в такі моменти ти відчуваєш себе чимось більшим, тому що ти можеш в такій буденній справі допомогти людині. І це не просто на словах покращить якось її життя. Ні. Це допоможе йому повноцінно жити і відчувати себе повноцінним громадянином своєї країни. Тому що ми заповняли офіційні документи. Потрібна була абсолютно певна чіткість з моєї сторони і абсолютна взаємодія, допомога з його. Дуже важко скоординувати людину, яка не бачить нічого. Абсолютно, він живе в соціальній темряві. Ви знаєте, інколи зряча людина живе в темряві своїх переконань, а людина з вадами зору тонко відчуває цей світ серцем. Я би дуже хотіла не просто на словах, а реалізувати програми допомоги для саме груп людей з вадами зору, людей літнього віку, для того, аби залучити всі вікові групи, щоб дітки з дитинства розуміли, що потрібно допомагати, як допомагати, щоб для цього у них було все необхідне – інструментарій, платформа, взаємодія з волонтерами, які всіляко будуть їм надавати інформацію, як краще себе поводити з людьми з вадами зору, котрі потребують абсолютно іншого відношення, абсолютно іншого ставлення. Моя мета – побудувати соціально активне громадянське суспільство. Ще співпрацюю на волонтерських засадах з рядом благодійних фондів. Один із них, якому я дуже хочу допомогти, це проєкт «Додому.UA». Проєкт націлений на захист тварин та пошук домівок для тих чотирилапих, яким, на жаль, не пощастило в житті отримати власну родину. Я планую ініціювати створення в Голосіївському районі притулку для тварин. Я вірю, що наше суспільство готове до європейської моделі. Тобто не купувати собі домашнього улюбленця, а прийти до притулку і отримати собі справжнього друга. Віднайти там нового члена сім'ї. Раніше в Голосіївському районі були цілі школи кінологів. І я планую відновити цю традицію. І не тільки започаткувати її в Голосіївському районі, але на цьому мої плани не завершуються. Я би хотіла, щоб вони були ініційовані, ці групи, школи маленькі, в кожному районі нашої столиці. А потім по всій Україні. Одним із напрямків в кінологічній школі повинен бути напрямок роботи з людьми із вадами зору. Саме собаки-поводирі, собаки, які будуть комунікувати з людиною від імені свого господаря. І я відчула просто непереборне бажання, таку жагу реалізувати цей проєкт у нас. Саме ми говорили про собак-поводирів, щоб вони допомагали людям з вадами зору. Будучи non-medical attendant для військовопораненого, він проходив реабілітацію,
І в центрі, де займалися всі поранені, з вадами зору. І саме в цьому центрі реабілітації я побачила собак-поводирів, як вони комунікують з іншими людьми, як вони оберігають, як вони ставляться до свого господаря. Мене настільки вразила ця взаємодія чотирилапого друга і хазяїна, котрий не бачить в цьому світі нічого, і його очі – це очі собаки, і це пряма допомога. Я дуже загорілася цією ідеєю, цим бажанням реалізувати це все у нас. Ми живемо в складний, динамічний час. І людям з вадами зору безпосередньо потрібна допомога. Крім того, на сході йде війна. І поранені повертаються також із вадами зору. Їм необхідна допомога. І одним із прикладів, як допомогти полегшити їм буденне життя і інтегрувати їх в сучасний ритм мегаполісу, якраз ця програма в кінологічній школі буде залучена на те, аби допомагати людям з вадами зору з допомогою комунікації собаки-поводиря з людьми. Нещодавно ми відвідали притулок Фостаті, він знаходиться у місті Києві. І, до речі, я хотіла би запропонувати всім долучитися до мене та моїх друзів і приділити частинку свого часу та частинку своєї любові цим маленьким чотирилапим. І хто знає, може з притулку ви поїдете вже не одні, а з новим другом. Енергію в буденному житті я черпаю від людей, яких мене оточують, від моєї сім'ї, від моїх близьких. Зараз, на жаль, у мене дуже мало вільного часу, але я люблю книги, читати, колекціонувати. Ця любов у мене з дитинства, привита моїми батьками. І, як не дивно, це спорт. Навіть півгодинки тренування кожного дня, вони дають такий заряд енергії та бадьорості на цілий день. Якраз саме тому, чому при виборі політичної сили я обрала партію «Удар», тому що вона націлена на те, аби розвивати молодіжний спорт. Спорт – це здоров'я, як відомо, а нам потрібна здорова нація.